Сьогодні свято гімназійне, світанок радісно бренить. Блакить небесна сповіщає, останній дзвоник продзвенить. Випускників усіх покличе, він на урок останній раз. І ніби чайка закруличе, і поведе у рідний клас. З усмішкою дитинство голосисте, за дзвоником останнім відлетить. А зараз свято урочисте, готові ми оголосить. Добрий ранок, шкільна родина! Вітаємо вас, дорогі вчителі і поважні гості! Шановні батьки і галасливі гімназисти! Свято останнього дзвоника оголошується відкритим. Це чудова традиція, тепле родинне свято, яке не замінити нічим. Адже ми радімо тому, що позаду залишився ще один навчальний рік. А попереду на нас чекають змістовні канікули, читання книжок, творчі справи та корисні захоплення. А також саме сьогодні прощаються з нами, зі школою, з усіма вчителями, наші дев'ятикласники. Лунь же музика в небо сильніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вищі голови, ідіть веселіше, ми ласкаво запрошуємо вас. 9 А клас та їх вихователь-наставник Манзій Надія Федорівна. Це наполегливі, ерудовані хлопці та дівчата, які старанно навчалися, прагнули досконалості та кращих результатів. У класі навчається 29 дружних, вольових та відповідальних учнів. Б клас та їх вихователь-наставник Лавринович Ірина Юрівна. Бойовий, бадьорий, вихований клас, в якому навчається 28 небайдужих та старанних учнів. Гімназія – країна знань, і чарівна, і благородна, країна тисяч запитань, і дивних відповідей повна. Гімназія – наш другий дім, затишний, світлий і охайний.
Тут добре і радісно усім. Тут мудрість наша і зростання. За гарною традицією гімн гімназії виконуємо на кожному загальношкільному заході. Окрасою нашого свята – щасливі посмішки, щирі слова привітань. До слова запрошується директор Запорізької гімназії номер 19 Олександр Володимирович Могилін. Добрий день, шановні діти, батьки, колеги. Сьогодні ми святкуємо закінчення навчального року. Цей рік був дуже-дуже складний. Ніколи в нас не було такого, щоб ми цілий рік не бачили дітей, працювали дистанційно. Але ми сподіваємось про те, що наші Збройні Сили скоро нам дадуть таку можливість очно зустрітися. Тому я всіх вітаю з закінченням навчального року, особливо наших випускників. Це 4 та 9 класи. Діти початкової школи переходять до нового ступеня навчання, до базової школи. Діти-випускники, вітаю вас з закінченням базової школи. У вас все ще попереду. Найголовніше, пам'ятайте, що в закладі вас люблять, в закладі будуть раді завжди вас бачити. Тому гарних вам канікул, успіхів в житті і все буде добре. Ми переможемо, перемога буде за нами. Слава Україні, слава ЗСУ! Цей світ як казка.
як безмежне диво, захоплює, чарує, кличе ввись. Життя чудове, коли всі щасливі. Ти не сумуй і літу посміхнись. Сьогодні вся шкільна родина разом. Родина, яку об'єднує єдине. Любов і повага до гімназії, до батьківщини, до рідненької неньки України. Без миру немає майбутнього. Ми всі за спокій і мир на нашій рідній землі, в нашій вільній Україні. Ми вклоняємось захисникам вітчизни. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг тих, хто боронив волю і незалежність України. Шануємо хвилиною пам'яті тих, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним сяйвом. Сьогодні, дорогі випускники, можливо, як ніколи, ми відчуваємо, що школа – це наш рідний дім, і сьогодні вона вся й квітів, ніби притихла, опускаючи нас у доросле життя. Пригадаємо свої шкільні роки, сходинка за сходинку, від першокласника до випускника. З наступним словом до наших випускників звертаються класні керівники 9 А і 9 Б класів Надія Федорівна Манзі і Ірина Юріївна Лоринович. Ну ось і настав один з найважливіших днів у вашому житті. Скільки стежок протоптано навколо школи, і скільки доріг відкривається в нове життя. Сьогодні ви покидаєте рідну школу. І все, що вас чекає у дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Тут вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними. Навчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитися до знань. Тобто дали основу того, без чого неможливо стати справжньою людиною з великої літери. А тепер ви стоїте на порозі у нове, але таке цікаве життя. Ми не бажатимемо вам легкого життя, бо такого немає, бо так і жити не цікаво. Ми бажаємо вам іти впевнено до своїх цілей, і тоді все обов'язково здійсниться. Ми бажаємо вам зробити правильний вибір і стати на ту дорогу, яка допоможе обійти всі невдачі, перешкоди і придбати ті блага, до яких ви прагнете зараз. Адже від цього і залежить ваше майбутнє. Прагніть, дерзайте, йдіть тільки вперед і ніколи не здавайтесь. Сміливо ступайте на стежину нового життя, взявши із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій. Радійте, смійтесь, любіть, подорожуйте, зростайте і перемагайте. Несіться стрімко по життю, всього досягайте і всюди встигайте. Нехай кожен із вас досягне своїх висот. Ми впевнені у ваших перемогах та зростаннях, бо ви кращі з кращих. Ми всі сьогодні вітаємо винуватців свята, наших випускників, і впевнені, що їм є що сказати своїм учителям, своїй гімназії. Сьогодні дуже важливий день для нас, бо ми востаннє почуємо наш шкільний дзвоник. Хочу привітати всіх випускників. Нехай після школи залишаться тільки гарні спогади, а надалі життя принесе удачу, улюблену справу, цікаві знайомства та незабутні пригоди. Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати всім учителям і адміністрації за величезний внесок в кожного з нас. Дякуємо за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. У нас був складний рік, але навіть в такий нелегкий час ви завжди були поруч, підтримували і допомагали. Дякуємо за те, що вірили в нас і завжди допомагали. Щиро хочемо виправдати ваші надії і досягти тих висот, до яких ви підштовхували усіма силами. Коло «Прощавай», говоримо ми сьогодні. А серце переповнює світлий смуток, адже доводиться прощатися із звичною і улюбленою частиною життя. Ми дякуємо своїм вчителям за їх досвід, мудрість, розуміння і турботу. З вами завжди було цікаво, і ми з радістю не раз повернемося в стіни рідної школи, щоб поділитися успіхами з тими, хто нас вчив.
Ми всім хочемо побажати яскравих канікул, найскорішої перемоги та на повернення мирного життя. Слава Україні! Героям слава! Від батьківської громадськості слово надається Сергію Вікторовичу Шведуну. Дорогі наші випускники, від імені всіх батьків я радий привітати вас сьогодні із закінченням 9 класу. Здається, тільки вчора був 1 вересня, і для вас дзвонив перший у вашому житті дзвінок. 9 років пролетіли непомітно, і всі іспити вже позаду, і сьогодні ми відзначаємо ваш довгоочікуваний випускний. Ці довгі і водночас миттєві 9 років були досить непростими. Спочатку пандемія коронавірусу загнала нас всіх на карантин, і нам довелося опановувати нову форму навчання онлайн. Замість звичайного вранішнього дзвінка на шкільному подвір'ї та просторих шкільних класів, ви зранку вмикали комп'ютери, не виходячи з дому. Спочатку це все здавалося якимось хаосом, який скоро повинен закінчитися, і все повернеться до звичайного життя та навчання. Та минав час, ми звикали до такого навчального процесу, вдосконалювали його. Шкільне життя перенеслося в інтернет-простір. Та це не завадило нам продовжувати активне шкільне життя. Ми проводили онлайн-зустрічі, онлайн-лінійки та інші заходи. Долали труднощі, знаходили нові лайфхаки, як кажуть зараз. Я вважаю, що ви чудово впоралися з неочікуваними проблемами, які вніс в наше життя карантин. Всі батьки разом з вами чекали на повернення до шкільної парти нашого дружнього класу. Та на ваше молоде покоління випало ще одне випробування, ще страшніше, ніж карантин. 24 лютого ми всі прокинулися від звуків вибіху. Почалася війна. Навчальний процес було призупинено на невизначений час. Багатьом з вас довелося покинути рідні стіни свого будинку та переїхати подалі від лінії бойових дій. Декому довелося виїхати з країни. Це були найстрашніші часи, часи непорозуміння, що відбувається і чого чекати. На щастя, наші воїни зупинили російську навалу на підступах до нашого прекрасного міста Запоріжжя. Навчання в 9 класі ви розпочали вже в іншому форматі. Хтось із вас перейшов на сімейну форму навчання, хтось продовжував навчатися онлайн, але вже за кордоном. Кожен пристосовувався як міг. Всі розуміли, тепер навчатися потрібно максимально самостійно і максимально відповідально, адже вам відбудовувати і відроджувати Україну після нашої перемоги. А для цього потрібно бути освіченим та впевненим у собі. Вважаю, що ви всі справились з цим випробуванням на відмінно. І величезну роль в цих результатах відіграв колектив викладачів, які теж долали труднощі і опановували нові форми навчання. Від імені батьківського та учнівського колективу хочу висловити щирі слова вдячності за вашу працю. Ось такими непростими видалися для вас шкільні роки. На жаль, свято останнього дзвоника теж проходить онлайн, під звуки сирени повітряної тривоги. На жаль, ми не разом в стінах нашого чудового класу. Але життя продовжується, і сьогодні у всіх вас свято. Хтось продовжить навчання в школі, але вже в іншій, а хтось буде здобувати професійну освіту. Шкільні роки дали вам якісні знання, розвинули творчі здібності, навчили відстоювати свої переконання і погляди, озброїли безцінним досвідом, який обов'язково стане на вгоді в майбутньому. Все це ваш капітал, який допоможе у дорослому самостійному житті. Цінуйте його. Примножуйте, дякуйте за нього, максимально використовуйте, але не переоцінюйте. Не вважайте, що на цьому навчання закінчено. Нехай кожна людина з вас обов'язково вибере правильний і вдалий шлях, що сприяє досягненню бажаних змін в житті. Бажаю успішного закінчення навчання і можливості зробити крок у доросле життя з гордо піднятою головою. Бажаю вам не зупинятися на досягнутому, завжди залишатися вірними шкільної дружби, не зраджувати свої мрії і добиватися найвищого результату, на який здатні. Також хочу побажати якнайшвидшої перемоги і всім повернутися до своїх рідних домівок. Зі святом вас! Тільки в дитинстві збувається казка. Тож бажаємо вам, дорогі випускники, щоб частина дитинства залишилася у вашій душі на все життя. Ми віримо, що ви оберете правильний шлях, зумієте подолати усі перешкоди, а згадка про гімназію залишиться у вас на все життя.
Тож хай завжди для вас небо буде блакитним, а дорога – світлою. Шановні учні, вчителі та батьки, з нагоди закінчення навчального року хочу від щирого серця привітати кожного з вас. Це був рік повний зусиль і розвитку в надскладних умовах. А зараз разом ми аналізуємо наші досягнення. У цьому році ми проявили неабияку витримку, адаптивність і стійкість у навчанні та розвитку. Ми зіткнулися з численними викликами, що вимагали нових підходів і творчого мислення. Але ми впоралися з ними досить успішно, демонструючи свою здатність до навчання навіть в умовах війни. У зв'язку з цим хочу подякувати вчителям за вашу постійну підтримку, терпіння і велику працю. Ви були не просто вчителями, а також наставниками, які надихали і відкривали для нас нові горизонти. Також цього б не вийшло без підтримки батьків, без їх віри у своїх дітей та без активної їх фінансової допомоги своїм класам і героїчним збройним силам. Саме батьки потужно підтримували учнів у всякому кроці, допомагали їм долати перешкоди і розширювати власні можливості, що полегшувало задачу вчителям і позитивно впливало на загальний прогрес, зокрема у знаннях. А учні, безперечно, мають всі підстави бути гордими своїми досягненнями. Праця та наполегливість принесли свої плоди. Закінчення навчального року – це не тільки кінець, але й початок нових перспектив та можливостей. Розширюйте свої горизонти, мрійте великими мріями, адже світ належить тим, хто вірить у свої сили. Тож, вітаємо всіх причетних з великим спільним досягненням, успішним закінченням навчального року. Бажаємо великого літа, сповненого перемогами і звільненими територіями. Та сподіваємося на очне навчання, що розпочнеться 1 вересня 2023 року. Тож на останній урок у Запорізькій гімназії номер 19 для випускників пролунає наш шкільний дзвінок. Для них він сумний, а для всіх учнів школи він сповістить про початок чудової пори – канікул. Право надати останній дзвоник надається випускникам гімназії – Марко Евеліні, Аліханову Євгенію, Півторацькій Маргариті, Портному Іллі, Оболенцеву Іллі та Прокопчук Юлі. Сьогодні ви випускники початкової школи. І нехай до закінчення школи ще далеченько, але ви вже успішно змогли подолати перший етап навчання. Попереду 5 клас. А значить, вас чекає багато нових предметів, цікавих уроків, цікавих занять і веселих дзвінків змін. Бажаю залишатися дружнім класом, допомагати один одному, долати будь-які проблеми і неодмінно домагатися великих успіхів у навчанні. Вітаю вас із завершеним навчального року! Дорогі мої однокласники, вітаю вас закінченням початкової школи. Тепер, коли ми вміємо читати, писати, рахувати і правильно маркувати, прийшла пора познайомитися з більш складними, але дуже цікавими предметами. Я хочу побажати всім нам, що все і завжди виходить. Бажаю високих відміток, добрих вчителів, веселих друзів і великих пригод в житті. До зустрічі в 5 класі. А було нам добре в початковій школі, вчителька, як мама нам була для всіх. Ігри та уроки, радості, доволі, і вона щоденно, наш дитячий сміх. Тут було нам світло, затишно, прекрасно, бо любов, любов'ю щиро зігрівалося. Все було чудово, зрозуміло, ясно.
щоб ми йшли по світу добрими людьми. Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулася до класу, вона і гарна, і люба, і мила, і тиха, вчителька перша моя, добріша, ніж фея, світлиша від сонця, вона у світі єдина, у серці одна, вчителька перша моя. Дякую. Мій добрий вчитель, дякую, що дали знання, дякую за ваше терпіння, дякую за все, що ви для нас робили, за гарну початкову школу. Для мене це як другий дім. В школі я знайшов перших друзів, з якими проходив 4 роки. Свято радості та смутку. Хочеться подякувати вчителям, які відважно день за днем ділилися знаннями і серцевими побажаннями. Школа стає другим домом, тому ми не прощаємося, а кажемо до побачення. Вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш, красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай! Найкращої неї краєчком лиш ока помітиш, красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас. Ми подорослішали на рік, а цей навчальний рік був не такий, як раніше. Ми не сиділи за партами, не бігали на перерві, не чули дзвоника, але ми живемо як одна сім'я, велика дружна родина. Зважаючи на обставини в країні, ми продовжуємо навчатися онлайн. Дехто виїхав з країни та відвідав уроки за кордоном. Ті, що залишили слухняно, робили перерви під час повітряних тривог. Вчителі з різних куточків країни підлаштовувалися під реалі. Загалом ми виявилися напрочуд стійкими, ми стали більш серйозними, згуртованими, відповідальними.
але життя триває, і тому ми повинні були бути активними, старанними, бо наш успіх залежить тільки від нас. Протягом року ми займалися спортом, здобували знання, відкривали щодня щось нове. Ми талановиті, із задоволенням вчили вірші, готували подарунки своїми руками, малювали, ліпили, розписували писанки. Залучались до проведення заходів насадження дерев. Іноді ми зустрічалися разом та весело проводили час, тому що ми діти, і в нас повинно бути дитинство. Ми потребували у підтримці, яку забезпечували нам наші вчителі та батьки. А коли відчуваєш підтримку, теплоту, любов, та й задача розв'язується швидше. Дякуємо вам, наші рідні вчителі, за знання, а батькам за поміч і турботу. Головне, що ви завжди поруч з нами. Попри все, навчальний рік завершився. І почнеться новий, а ми вже будуємо нові плани. Шановні присутні, урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, вважати закритою. Всю учнівську громаду вітаємо зі святом. До нових зустрічей!